Херобрін – це наймоторошніший та найстрашніший міф Майнкрафту. Його знає ледве не кожен гравець, але одиниці його зустрічали. Сьогодні ми зіграємо з модом, який додає Херобріна в Майнкрафт та дає можливість не просто бути його жертвою та постійно тікати від нього, але й викликати його та перемогти у битві. Але це буде далеко не так просто, як здається, оскільки палки у колеса нам будуть ставити багато інших страхітливих створінь, від яких просто мурашки по шкірі. Наша ціль – збудувати безпечну базу, де вночі можна заховатись від чудовиськ, дістати хороші обладунки та зброю, досліджуючи данжі цього світу, перемогти візера для того, щоб добути компоненти виклику Херобріна, знищити Ендердракона та знайти еліт Ревент Сіті. Ну і звісно ж, викликати та вбити Херобріна, щоб показати, хто насправді тут крутий. А чи вийде це у мене, ти дізнаєшся у цьому відео. Бери смаколик, тицяй лайкос і поїхали дивитись. Немає де пограти з друзями або наодинці? Раджу тобі український Майнкрафт сервер Bundercraft, на який можна зайти як із Java, так і з Bedrock версії. Але чому саме Bundercraft? Все просто. Ванільна економіка, кастомні зачарування, голосовий чат, ігрові івенти, клани, кастомні боси, перероблені мандрівні крамарі, арени та дуелі. Окремий світ ферм з усіма робочими ванільними фермами і механіками. І найголовніше, зайти може будь-хто. Потрібно лише ввести IP або зайти у Discord-спільноту, там тобі допоможуть. Усі посилання в описі під відео. Заходь, не пошкодуєш. Де я в біса заспавнився? Чому відразу цей ліс? Капець. Я так розумію, це ліс з Херобріном, тому що тут стоять всілякі редстоун-факели, тут немає листя на деревах, і ну це виглядає доволі моторошно насправді. Друзі, всім привіт, і я вже чую якісь звуки зомбі. Мені насправді дуже моторошно, іншого варіанту, щоб добути дерево саме в цьому лісі, в мене насправді немає. Хоча ось там є дерево, але тут його більше. Я сподіваюся, Херобрін мене за це не вкакошить. О, тут відразу, до речі, є їжа. Треба все це переробити і зробити перші дерев'яні інструменти. Корівка, йди сюди. Що це було тільки? Я тільки що щось почув. До речі, муха літає. Ось там я бачу вівць, і їх якраз 3 для того, щоб я міг зробити ліжко. Чудово. Добуду трішечки каміння. Зроблю пічечку для того, щоб пересмажити нашу їжу. У мене вже падає голод. І покращу інструменти до кам'яних. Ось таким чином. Чудово. О, вже закінчується день. Мені до того, як закінчиться день, потрібно знайти 100% вугілля як мінімум. Я вже не сподіваюся знайти якесь поселення. Або збудувати базу, хоча б вугілля, щоб мені хоч щось було видно. І було не так страшно. Ого, які кристалики, вау. Ну, це, на жаль, не вугілля, але я їх теж зберу. О, я ще знайшов! Це якась печерка, вау. Та ти шо? Це дуже добре, що я її знайшов. Я не знаю, тут немає вугілля, на жаль. Але тут є, по-перше, багато дерева. А по-друге, можливо, якісь ресурси будуть. О, так, це величезна печера. Виглядає, звісно, вона доволі моторошно. О, тут є пічка, а в пічці є вугілля. Є, мені пощастило. Роблю відразу факелів багато, щоб мені було видно. Ух, є. Тут прохід кудись. Тут павучки. Треба швиденько зламати їхній спавнер. Я не можу паутину ламати, бо в мене немає меча. Все, там один заспавнився вже. Або ні. Треба швиденько зробити меч, бо без меча дуже важко буде зламати цю павутинку. О, 2 залізних злитка. Ну, шкода, що не 3. Бо якби в мене було 3, то я міг би зробити собі кайло. Але хоча б щось. Йдемо в іншу сторону. Зомбі, привіт. О, скринька. Що в скрині? Золоте яблуко, це непогано. Це ми заберемо. І тут що в нас є? Тут бочка, ще одне золоте яблуко, лазурит. Факели, та ти що? І ще один спавнер, я так розумію, так? Так, ще один спавнер, а тут вже 2 скрині. Це вже набагато краще. А ну що тут в нас? Ще лазуриту. О, ще один золотий злиток. У мене буде нарешті кайло. Ну, не потрібна насправді книга, ріптайт. А тут що? Ще залізо і книга на фаєр аспект. Це вже покраще насправді. Буду підпалювати Херобріна. До речі, його тут можна буде викликати і навіть перемогти. Це ми з вами будемо робити, це одна з наших цілей на це проходження. Але для цього треба добряче підготуватися і бажано не помирати, тому що тут, окрім нього, можуть бути багато-багато всіляких потвор. Я дуже обережно до всього буду відноситись, мабуть. Я виліз на поверхню і... Я виліз... О, Боже! Я виліз, я тільки виліз! Я тільки виліз! Що це сталося? Що мене б'є?
Це що? Воду. Що це було? Що це пізно? Що це таке тільки виліз? Воно за мною йде, бей мене, будь ласка. Це було тікше. Де воно? Куди воно ділось? Скелети, я буду в воді. Я не піду нікуди. Треба кудись тікати. Ні, не скелет, відстань. Тебе ще мені тільки тут не хватало. Там щось світиться, очі якісь. Фух, це єнот. Я про всяк випадок зберіг координати. Я, йо-моё. Командермен. Треба тікати якнайдалі звідти, якого біса він там з'явився. Це жах. Я чую моторошні звуки. Ви їх теж почули тільки що? А, це крокодил. Я поняв. Треба убити цього крокодила. Ти чому? Ай-яй-яй! Він з'явився тут тільки що! Прямо переді мною! Він не осліпив! Що з глузду з'їхав? Йо-моё! Там щось є! Там якесь селище! Мені те... Стоп, чи це не... Це не селище, мені здається, це... Це аванпост розбійників покращений. Щось мені підказує, що там ще небезпечніше. О, портал. Це доволі добре. Йо-моё, які ж ці єноти стрьомні, в них очі, як херобріна, світяться. А там дійсно розбійники. Може я зможу в них щось вкрасти? Тихесенько. На шифті, поки вони мене не бачать. Заберу їхній верстак, чому б ні. Давай на сюди, на базу, заберу ось цю штучку. Це все мені треба. Поки вони сплять, я їх просто так зараз обкраду легенько. Як пацюк. Крадемося. Таке відчуття, що їх тут немає. Або вони сплять. Давайте звільнимо за одного голема. Голем, ти вільний, тікай. Іди на свободу. Виходь, ти вільний, розмахай їх всіх. Допомагай мені. Ага, йо-моё, ти мене злякав. Іди звідси. Може, хто вже знову помість. Давай, голем, голем красава, голем красавчик, молодець. Який ж ти розумничок. Треба відразу пересмажити ось тут їжу. Він мене буде захищати, доки я зараз піду лутати ось цю вежу. Можливо, цю вежу можна використовувати як захист на перший час. Якщо я знову зустріну якусь кракозябру, буде дуже погано. О, скриньки. Залізо, ріг. Пшениця, дерево, нічого собі, доволі багато всякої всячини. Морква це добре, і стріли нам знадобляться. І в принципі більше нічого тут немає. Він знову дивиться, головне не подивитися йому в очі. Ану. Йо-моё, я не думав, що він телепортнеться, я думав, що він зараз побіжить до мене максимум. Ну-ю. Що за звуки? Що за звуки? Він телепортнувся до мене, довбаний скрімер! Назад, до побачення. До побачення! Я не хочу. Знову, я його мочкану, коротше. Наша ціль його мочканути. Я навіть можу, здається, скрафтити ліжко. Так, я можу скрафтити ліжко. Цікаво, я можу тут спати? Фух, можу. Чому я не використав це як свою базу? Тому що там стоїть спавнпойнт розбійників. Вони тупо будуть постійно спавнитися і мені заважати. А, ну, це мені не потрібно. Ось таким чином будуть постійно спавнитися і мені заважати. Ого, кріпер підірвався позаду мене. Назбирав майже півстаку м'яса вівці. Ого, яка, до речі, прикольна гора. Виглядає файно. Там болото. Болото доволі мотрошний біом. В самому Майнкрафті, а ще в такому Майнкрафті, чесно, туди йти навіть не хочу. До речі, якщо хочете також пограти з цією збіркою, то заходьте в мій телеграм-канал. Якщо на цьому відео набереться 1500 лайків, я туди вивантажу саме цю збірку, на якій я граю. А тут, до речі, в горі є залізо, яке можна збирати, і тим самим назбирати собі на якусь броню. Яка цікава генерація. Просто літаючий об'єкт в повітрі. Воу, що це таке? Що це за пари якісь? Ого. А, там здається якесь поселення. Воу. Нічого собі, оце дома. Да ти що? Що там за мажори живуть? Да ти що, просто погляньте на це. Це не якесь про... В них навіть є свій особистий крокодил, погляньте. Не сумніваюся, що він прям особистий, але він йде за мною. За мною йде крокодил. Можливо, він захищає їхнє поселення від таких... Незнайомців, як я, але я краще втічу від них. Вау, це прям королівство ціле. Я, мабуть, тут і скіпну ніч. Можливо, в них є щось цікавеньке. О, в них є скриньки і в них є багато їжі, це дуже файно. Яблука я заберу, тому що в майбутньому хочу зробити з цих яблук золоті яблука. Вони для битви 100% знадобляться. Насіння? Серйозно? Хто тут живе? Оу, тут якісь бармени чи що це таке? Чи це рибаки? О, відро з водою. Відро з водою я заберу, мабуть. А що, у вас є щось в бочечках?
У вас нічого нема, ви якісь бідні. Та ти що, тут прям фонтани є, ви просто погляньте на це, і в них навіть і своє опудало. О, броня, а от броня мені треба. Шкіряна броня. Ого, а яким чином стільки випало броні? Чекайте, ну я ж там тільки одна стійка стояла. Я що, задюпав броню чи що? Прикалдесно. Одягаємось тоді. Хопля, і тепер я в шкіряній броні. Це вже краще. Воу, тут є їжа і емеральди. І одна пляшечка з досвідом. Там ще щось світиться, дивіться, там ще щось парує. Ще одне поселення чи що? Секундочку. Да, там ще одне поселення, то два поселення на одному місці. Оця генерація, я розумію, це мені пощастило. І воно ще краще, ніж минуле навіть. Воно там з якихось глиняних блоків. Я, мабуть, десь тут хочу поселитися. 100%. Тут навіть з кварцу є будівлі. Ану. Тут рибаки живуть в будівлі з кварцу. О, книги. Fire Aspect Straddle Jump. Що таке Straddle Jump? Я його візьму. Piercing і відкидання. Ну, це безкорисно насправді. Але тут є книги. Я поки що їх брати не буду, тому що в мене повний інвентар. Але потім треба буде залутати. Мені цікаво, що всередині ось цього замку. Ану. А, тут големи є. Я так розумію, захищають всіх. І прохід наверх. І, в принципі, більше нічого. Ну, окей. Ось та гора мені подобається, я там хочу зробити свій будиночок. Прямісінько вгорі. Тому що я знаю, що Херобрін може підпалювати будівлі, і щоб його перехитрити, я зроблю свою будівлю під землею. Як ми знаємо, що під землею вогонь, ну, особливо розповсюджуватись не буде. Тому це буде гарна ідея, як на мене. Давайте якраз тут скрафтимо верстачок. Встановлю поки що його ось тут. І зроблю якомога більше скринь, щоб я міг повикладати мої ресурси, бо в мене вже повний інвентар. Ось так. І викладаємо все, що ми з вами нажили. І також скрафчу дві лопати для того, щоб трішечки провести тераформінг і привести ось цю гору в порядок. Так, вже потемніло, і я ось так розрівняв нашу гору. Я ось тут ще трішки зараз підроблю буквально одну детальку, і вже тераформінг буде готовий, і я можу тут вже робити свою базу. Тільки треба все навколо освітити, бо зараз якась падлюка, наприклад, ось така заспа... Вниць... Що? Це в біса таке? Це Херобрін зомбі? Що? Що? Блін, це що таке? Це Ендермен, в нього теж світяться очі. Ану, відстань від мене, йди звідси! Валера, він пливе прямісінько до мене, він прикликав своїх гівнюків для того, щоб вони запитали, чи я вже добудував свою будівлю. Мабуть, хоче в гості. А я не приймаю гостей, на тобі. На тобі, на тобі. Є, я його мочканув. Буду ще раз кликати своїх шпигунів до мене. Так буде з кожним, понятно? Ось так, в принципі, виглядає тепер вся печера. Ось тут буде в нас вхід. Я не знаю, в принципі, як його можна зробити гарненько. Поки що просто зроблю ось такий вхід і буду потрішки там копати. Звісно, для того, щоб розкопати якомога більше, мені потрібні кращі інструменти, бо кам'яним кайлом копати таке собі задоволення. Знову, блін, тільки в цей раз тепер це... Зомбі-житель, ти знущаєшся з мене? Він знову приводить своїх шпигунів до мене. Гіпнюк такий противний. На тобі. А там, до речі, два ендермена. Мені ендермени дуже сильно знадобляться. Давайте їх зафармимо. На тобі. Він може землю в мене забрати, до речі. Там, я бачу Херобріна справа. Я бачу справа Херобріна. Падло. Іди в сраку. На тобі. О! Він з'являється в самий... непотрібний момент, тоді, коли я з кимось б'юся, або коли я в якійсь небезпеці, щоб просто добити мене. Ось таку земляночку я собі викопав. В принципі, на перший час, думаю, цього має вистачити. Я думаю, всередині будувати тут кам'яною цеглою, зробити все тут гарненько. Отут можна зробити вікна, щоб можна було за всім спостерігати. Просто погляньте на це. Що це біса таке? Бляха! Воно біжить на мене! Воно біжить на мене! Забудовуємося. Спати? Я не можу спати. Воно тут! Воно там! Як мені від нього відбитися? На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. Що за кракозябра? Кавно страшне. Скільки в нього здоров'я, боже. Куди воно зникло? Де воно?
Йо-моє, які ж вони стрьомні всі. Наступне моїм завданням буде вирушити за деревом, тому що мені потрібно дерево для всього. Для дверей, для всяких люків, для інструментів. О, сомик пливає, до речі, з нього щось випаде чи ні? Коли я його б'ю, в нього око відкривається супер сильно, і мені випала сира коториба? Що? Це коториба? О, якого біса ти тут з'явився? Не треба. Я не буду на тебе дивитися, ти в сраку. А якщо я до тебе прям близько підійду, га? Він зник? Він телепортувався як ендермен? Мені якось дуже зачастив до мене ходити. Півтора стаки дерева, думаю, цього мені вистачить, можна повертатись. Тепер я можу нарешті зробити собі двері, щоб ніяка демонічна душа сюди не зайшла. Я сумніваюся, звісно, що це допоможе. Мені треба якусь сіль посипати навколо них, я не знаю, я б як від них рятуватись взагалі. І зроблю ось тут побільше скринь, щоб поставити вже всередині нашої бази. І також пічки. Пересмажу в пічках каміння, щоб зробити потім цеглини. А ззовні трішечки оздоблю напівблоками, ось так. І сходинками. І ще можна узор зробити ось з люків, ось так. Оп, і ось так, як на мене ляпота виходить. Ну просто погляньте на це, ну хіба не ляпота? Ляпота мені подобається. Також треба добути трішки пісочку, оскільки я хочу зробити віконця. Е, він що, він хаває блок? Він хаває блоки! Цей сом хаває блоки! Прикалюєтесь? Як таке може бути? Я тільки що чітко бачу, як він з'їв пару блоків піску. Звісно, я потім вдарив його мечем і весь цей пісок з нього висипався, але прикол. Також закидаємо пересмажуватись. А ось тут, посередині, я зроблю прохід в шахту. Тому що мені потрібно знайти діаманти, щоб зробити діамантове кайло і вирушити в пекло. Саме в пеклі нам прийдеться фармити ресурси для виклику Херобріна. Тому ось так. Також мені потрібне вугілля. О, а ось і вугілля. Оу, вже ніч на дворі. Треба закривати двері і не вилазити. До речі, відразу зроблю ось такі сходи, щоб наша печера була по феншую. Плюс, якщо мені прийдеться від когось тікати, ну це на майбутнє, то щоб я міг швидко це робити. Ось так. І потім закрити цю потвору люками. Ля, що я зробив? Що за прикол? О, все, готово. Ох ти ж, йомою, він знову прийшов. Закривай. Ух ти ж, йомою. О, він знову прийшов, бляха-муха, мене шмурашки по шкірі, по мені ж хтось вистрілив. Прямо в лоб. Ж, йомою. Що він там? Він знову тут, на тобі. Йомою. Що, не можеш до мене дістатись, да? Не можеш? Не можеш? Не можеш? Не можеш до мене дістатись, бо я далеко. І ти зараз замочкарю, поняв? На тобі, посраці, отримуй. О, та він зникає, він тікає постійно, він сику якийсь. Він стрьомний тільки тоді, коли біжить за тобою. Але по факту він сикло. Він ще те сикло. Бачите, його тут вже немає. Тут в мене вже трішки переплавилось скло і каміннячко. А з якого я зараз зроблю цеглину, і вже з цієї цеглини я оздоблю трішечки свою будівлю. І також скло. А точніше скляні панелі, щоб я міг бачити, що тут твориться. О, яка ляпота виходить, мені подобається. Тільки ось тут треба зробити ось так. І трішечки зрубати ось цей. Хто мене вдарив? Хто мене вдарив? Що за звуки? Це зомбі мене вдарив чи хто? Я щось не поняв. Бляха муха. Там якась біла хрінь, вона зникла. Зараз можете побачити їх на, її на екрані, я, можливо, залишу. Але там щось стояло і дивилося на мене. От там, де зараз ходять оті черепашки. Знову цей скелет з очима білими. Хіроклет. Вон воно стоїть. Вон та хрінь. Вона знову зникла. Куда? Куда втік? Йо! Він ще за мене стоїть, цей Херобрін, блін. Йо, я краще додому. Все, вдома безпечніше. Я казав, що я виходити не буду. Тепер я точно виходити не буду. До побачення. Все. Я взагалі спати буду. А, я не можу спати, тому що монстр поблизу. Якого біса? Знов він. Дивіться. Іди в сраку. Я тебе вже не боюсь. Взагалі. Що він мені зробить? Він мені нічого не зробить. Стоп. А, він зламав двері? Погляньте на це, такий жах. Це, він зник і... Він дійсно зламав двері. І знову ця падлюка, дивіться, стоїть. Дивіться, стоїть. І він просто зараз зникне. Так, хоп. Ні, не зараз.
Він зникне. Це ж він дихає так, да? Гучно, ану. Давайте підійдемо ближче. Мені здається, роблю помилку, але давайте просто підійдемо ближче. Що буде? Ану, йди сюди, падло. О, зник. Реально зник. Він мене боїться просто-напросто. Він спостерігає. Він спостерігає за тим, як я розбудовую свою базу. І не підходить навіть до мене. Поздоровкався б хоча б, я не знаю. Ну гаразд, нехай собі там сидить. Дивіться, падлюка за вікном стоїть, падло. Палить на мене. Що ти палиш? До речі, через вікно не працює. Через вікно не працює. Дивіться, зараз вікно тут, а я зараз вилізу. І так спри... Ха, він до мене навіть не дістав. О, дістав! Що сталося? Що сталося? Він мене вдарив на два серця цілих. Він що, став сильнішим? Раніше він мене, ну, дамажив там на пів серця, знаєте, або взагалі на нуль сердець. Просто бив мене так, пощочину давав, під затильник такий. Хопа. І все. А зараз що? А зараз він нормально так мене задамажив. Чи в мене не було двох сердець? Я вже не пам'ятаю. Але я цього не очікував, гаразд. Казала мама не відкривати двері незнайомцям. Ось такі бордюрчики я зробив в себе вдома. Я думаю, може тут також зробити. Хоча мені візуально воно подобається, як виглядає. Але можна зробити ось так, що ось тут фундаментом. Гарнесенько. Ось так побудувати. Щоб було зрозуміло, що це дім. І в сраку, бляха, муха. Ох ти що є. О, моє. Задовбав. А всередині ось тут я оббудую деревом. Да, я казав на початку відео, що він може підпалювати дерева, може підпалювати дома. Але, ну, навіть якщо він підпалить це, я все рівно під землею. Максимум, що тут може згоріти, це, ну, ось ці стіни і все. Тому це не так небезпечно, якби це було десь на дворі і вся будівля була б суто з дерева. О, залізко. Ой, щось обвели. Що було? Що за звуки? Що за звуки? Боже мій, що це таке? О, наш я її розкопав! Я не можу ходити! Я не можу ходити! Що за хрінь? Що це таке? Боже мій! Так, Що це звуки? Що за музика? Фух, це жесть. На біса я його розкопав. Просто на біса я його розкопав. Фух, це жах якийсь. Так, здається, він далі не йде. Можна це все розкопати, але музика ще не закінчилася. Музика досі жахлива. Він досі тут? Він досі тут! Він дивиться на мене! Погляньте на це жах. Хто це в біса такий? Хто ти, гівнюк? Дивіться на нього. Це жах. На тобі. Мені здається, він може лазити по стінам, але чомусь він зараз цього не робить. Ану, на тобі. На тобі. Тихо. Я його мочканув. З нього щось випало. З нього випала візер роза. Я не знаю, навіщо мені потрібна візер роза, але мені... Я впевнений на 100%, що візер роза не вартує того переляку, який я тільки що відчув. О, кріпер, привіт. От навіщо я зламав той гравій блок? Хто мене взагалі за кайло тягнув? Гаразд, там більше нічого немає, там глухий кут, тут також, здається, глухий кут. Глухий кут, звісно. Глухий кут. Знов ти, бляха-муха, мене тут перестав. Так, тут теж глухий кут, звісно, тут є одне залізко. Але давайте купатися далі до рівня діамантів. Лазурит це добре, тому що нам прийдеться зачаровувати предмети. Ще лазурит. Лазуриту багато не буває. Опа. Ще якась печера і мото... О, якийсь будиночок. Що це за будиночок? Стоп, це данж якийсь? О, скільки золота. Це... Що? Це... Селище під землею? What? Я вперше таке бачу. Це ж не звичайного Майнкрафту, я правильно розумію? Такого в звичайному Майнкрафті немає. Ще таких павуків назою. Що це хрінь? На потолку висить! Що це звуки? Ти хто? Воно тепер стало! Йомою! Все, мені хана. What is this? Один, хто слідкує? Це жесть. Ось він дослідкувався. О, що це таке? Це якийсь тотемчик? О, я б'ю цей тотемчик і з нього вилітають ресурсики. Прикольно. Відстань від мене, зомбі. Прикольно придумано, мені подобається. Що тут ще є, окрім страшних зюзюк? Тут є жителі взагалі? О, тут є скриньки. О,
Це краще, ніж жителі. Тут можна навіть жити собі спокійно. О, жителі, ой, ти якийсь неправильний житель. Так, по мені вже хтось стріляє. Знов цей гівнюк з білими очима. І ще один гівнюк з білими очима, але якийсь більший. Мені потрібен щит 100%. Треба швиденько скрафтити щит, бо без щита мені просто хана. А це хто такий за челікс? Хто ти, воїн? Якийсь висушувач? Скільки в нього здоров'я? Я вже... О! Я його замочив, що з нього випало? Forgotten hat. Якась шляпа, забута шляпа. Один захист, плюс 100 до, я не знаю, що це таке, до прицілювання, чи можливо до вдачі. І плюс 2 до чого? До висоти, чи до прыжку, я щось не зрозумів так. І що значить ці сині стрілочки? Там знов ця зюзюка. Ні-ні, я до неї точно вже не піду. Це що, її поселення, чи що? Той, хто слідкує. Слідкуй в іншому місці, будь ласка. О, тут є свині. Тут є свино-зомбі. Ой, не свино-зомбі, а зомбі-жителі. Тут звичайні жителі нормальні є чи ні? О, тут щось смалиться, прикольно. Мені здається, тут немає звичайних жителів по тій причині, що тут темно. І їх постійно вбивають зомбі. А ні, дивіться, є один житель, живий. І може мені хліб продати за емеральди, прикольно. Але я не знаю, чи в цьому є сенс. Якби ж то тут був якийсь коваль, наприклад. Або ще хтось. О, а тут ще й печера є. І вугілячко. Багато вугілячка, та ти що? О, звідки? Йо-моё. Кріпери так тихо підкрадаються. Я знайшов велику шахту. І в великій шахті, в теорії, можуть бути скриньки. А на цій висоті навіть діаманти. О, там якась кристальна печерка. Йо-моё, зомбі Херобрін. О, портальчик? Серйозно? Недобудований портальчик? Що ти тут робиш? О, скриня навіть. Кресало, я не знаю, мені не потрібне кресало. Але тут є недобудований портал. О, діаманти! Є! Це чудово. Цікаво, скільки їх там, один чи декілька. Наші перші діамантики у цьому проходженні. Добуваємо. Один діамант? Серйозно, всього-навсього один діамант, та ну. Жесть. Просто жесть. Ну, хоча б один. Мені потрібно ще два виходить, як мінімум. Я знайшов якийсь данж. Що це таке? Якась бочка є. Ху-ху-ху! Безкінечність? Лук на безкінечність? Та ти що? І ще й на флейм є один. Вау! Ось це приколдес. Що це таке? A Bone of Peak? Що? Що за звуки? Книга на лутінг 3! Ноч Блейсінг? Що? Ноч Блейсінг? Сліпота ноча? От. Цікаво, що тут ще є. Тут є спавнер. Ой, тут не тільки спавнер є. Тут є багато чого цікавого. Ще одна скринька. Фортуна навіть, вау. Золоте яблуко. Залізо. Мені потрібно ось це ковадло, але там доволі небезпечно. О, привіт. І до побачення. Так, оскільки в мене є лук на безкінечність, я можу їх розстріляти в теорії, правильно? А ну, хто з нас кращий стрілок, га? Скажи мені. Ну, звісно ж, я, звісно ж, я. Вау, вони там аж ходять десь. Все, ламаємо швидесенько, ламаємо, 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 ламаємо. Чудово. Ой, мене вже обстрілюють з всіх сторін. О, вони один з одним стріляються. Прийшло з'їсти яблуко, бо вони мене ледве не вбили. Як же ж я не люблю скелетів, насправді. Йо-моё, скільки там скелетів, херубрінів, це жесть, а мене їжі немає. Треба забудовуватись швидко. Треба, коротше, швидко зробити пічку. В цю пічку пересмажити, по-перше, їжу, а по-друге, пересмажити залізо та зробити залізну броню. Бо без залізної броні це просто жах. Ну і що я зробив? А, один лак, я поняв. Блін, навіщо я зробив ось цей шолом? Бо я хотів би з цим ходити шоломом. Ну гаразд, давайте цей кетфіш з'їмо. Ухиляємось трішки, залутаємо скриньку. Мендінг, починка, ремонт точніше, вау. Poison, weakness, ого. Непогані такі стріли, я вам так скажу. От що? Незламність, два зачарованих яблука, як таке може бути? Відкидання, what? Що? Яким чином? Ай-яй-яй, що з луду там з'їхав? Так, це мендінг, інфініті ось. Треба буде їх... З'єднати. Безкінечність, до речі, чомусь не працює на усі стріли, да, я так поняв? Да, на них не працює безкінечність. Мені потрібна ще їжа, якої тут, на жаль, немає. Але тут є десь спавнери, походу. Хана мені. Або не хана. Обережно. Обережно, мені потрібна їжа. Дуже-дуже сильно. Повернення човна? Що? Вперше бачу таку книгу. О, золоте яблуко. Прийдеться з'їсти золоте яблуко. Що за звуки? Мені вони взагалі не подобаються. Вон там спавнер. І ламаємо його, ламаємо. Все,
Зламав. Чудово. Ще одне золоте яблуко. Стріли. Золото я заберу. Там хтось телепортувався тільки що. Якого біса? Там Херубрін. Там Херубрін. А тобі! Халера. Блін. Тихо. Я його не боюся. Я його не боюсь. Фезефалінг я це, мабуть, візьму. І незламність я це теж, мабуть, з собою візьму. А тут що у нас? Ще золоте яблуко. Ще один фезефалінг мені не потрібен. О, а ремонт ще один потрібен, я думаю, буде. Здається, я все тут вже залутав, тут більше нічого немає. Треба забрати тільки ось це ковадло. Забираємо. А ні, ще одну кімнатку знайшов. Йому, звідки вони спавняться так сильно? Я вже ж поламав всі спавнери просто-напросто. Так, ще золото, ще залізко, ще яблучко, ще золото, ще яблучко, ще яблучко і ще яблучко. Ну, як же без яблук? Ну, тепер, здається, 100% все вже залутав. О, діамантики, це мені треба. І знову один, реально? Я що, по одній штучці буду збирати на Кайло? Я так не хочу. О, нарешті, третій діамант у доволі великій і небезпечній печері. Там хтось ходить, до речі. Давайте добудемо його. І знову ж таки один. Ну, а як же ж по-іншому? Мені ж два попастися не може. Звісно. Там якийсь гоблін ходить, чи хто-то такий. Паутяра, ну звісно ж. Як же ж без нього? Десь там якийсь гоблін. По ньому не можна стріляти? Що він тримає? Він тримає залізний злиток. А ну, тихенько. Я його вбив. Що з нього випало? Що це таке? Серце діаманта? Там був Херобрін. Що за звуки? Там цей чел ходить. Страхуватись. Я бачу, там хтось ходив. Забудовуватись швидко. Один ходить. Це срака. Він не побачив. Ховаємося. Копаємо під себе. Мені здається, він блоки копає. Реально? Що, серйозно? Він може блоки копати? Чи ні? Мені це не подобається. Так, він втік, здається. Ух, що за серце діаманта? Ага, з цього серця діаманта можна зробити бумеранг. Поняв. Вау, я прикликав Чилікса якогось. І що тепер? Він буде за мною ходити? Прикольно. І він, здається, не ходить за мною. Його вдарив, я не хотів тебе бити, друже. Він ходить за мною все ж таки. Класно. Але мені здається, він на блоки навіть не може вилазити. А ні, він все ж таки не може ламати блоки. Я просто подумав, що він до мене копається, але це було фейк. О, ще діамантик. І знову, мабуть, один. Так? Да, знову один. Я вже не дивуюсь насправді. Мені потрібно хоча б ще декілька на меч та броню. І я вже заспокоюся лазити. О, до речі, пишні пече. Ери, хто по мені вже стріляє. Відстань від мене. Я вже замахався харчуватись одними золотими яблуками. Гляньте, що я тут знайшов. Це червоний факел. Це не я його сюди поставив, якщо що. Тут просто стоїть червоний факел. Мені прям щось моторошно стало. Це що, натяк? Чи що? Якщо я зламаю? Здається, нічого не сталося, окей. Моторошненько трішки. Знов ці скелети з білими очима, як ви мене задовбали. Золото, до речі, треба збирати, оскільки я хочу золотом торгуватися у Пігліна, щоб отримати ендерперли. Знову! Знову цей факел! Тільки в трішки іншому місці поблизу. Що за приколи? Алло, Херобрін, я тобі яйця на жопу натягну. Знову страшні звуки. Десь тут ходить зюзюка, мені здається. О, нарешті більше, ніж один діамант. Та ти що? Який я щасливий. Два діаманти. Ну, хоча б в мене буде меч. Я щасливий. Тепер можна, я думаю, звідси валити. Якщо я в цій печері, звісно, ще щось не знайду. Наприклад, проблем на свою сраку. Треба валити все. Треба звідси викопуватися, мабуть. Ля, це що за капець? Ля, валим. Ну нафіг. Що за срака? Там була тільки що страшна зюзюка. Вона мене підістріла прям біля моєї печери. Це жесть. Закриваємо. До побачення. І пересмажуємо все це діло. Шкода, що вугілля я так і нормально не дістав. Зате дістав діаманти. Це є дуже файно, і я можу зробити собі діамантове кайло. І не просто діамантове кайло, а здається, можу навіть його якось зачарувати. Давайте поставимо ось тут ковадло. Ось таким чином. І в мене щось має бути. О, фортуна 1. Це вже непогано.
Давайте зачаруємо. Потім я хотів поєднати луки. Лук, здається, не можна поєднувати з ремонтом. Ну, гаразд. Зате поставлю незламність і підпал. Оце топовий лук, я розумію. І тепер треба зробити діамантовий меч. І зачарувати на лутінг. А, в мене не вистачає досвіду, я зрозумів. Треба буде підфармити досвід. Я, мабуть, це зроблю в пеклі. А поки що піду та добуду обсидіана. Розливаємо водичку. Ну і, звісно ж, копаємо. Портал, я думаю, влаштую десь ось тут, на дворі. Всередині не хочу влаштовувати. Хочу, щоб в моєму домі було хоча б трішки безпечно. Тому поставлю його ось тут. Хопля, хопля і хопля. І 4 обсидіана якраз. Ви бачили? Він тільки що повернувся в ту сторону і зник. І просто зник. Що в біса тут твориться? Так, окей. Тепер треба його підпалити. В мене десь було... кресало або кремінь. Підпалюємо. Чудово. Давайте викладемо ресурсики, які поки що нам не потрібні. Візьму якомога більше блоків. І треба пересмажити їжу. Також треба дочекатися, доки пересмажиться золото. Тому що золото я теж з собою заберу. Оскільки мені прийдеться ним торгувати. Можливо, ще підформлю заодно пеклі золота. Знов ця зюзюка. Дивіться, як біжить. Дивіться, падлюка біжить до мене. Ага. Шах і мат. Шах і мат. Ти мені нічого не зробиш, розумієш? Що ти мені зробиш, Зюзюка? Зюзюка? Хе-хе-хе. Я тебе не боюсь, ти поняв мене? Я тебе взагалі не боюсь. Взагалі. Розстріляю тебе зараз. На тобі, підпалю тебе, будеш знати. Що ти до мене постійно приходиш так часто? Вже задовбав. До речі, в мене вже є 5-й рівень, тоді я можу, якщо я не помиляюсь, зачарувати свій меч на лутінг. А, ось, лутінг 3. А, треба 6-й рівень, йо-майо. Мені трішечки не вистачає до 6-го рівня. О, вже залізо звідси заберу. О, і скло забрав, все, чудово, зачарую якраз на лутінг. Файно. Таким чином буде випадати набагато більше предметів з мобів. Беру побільше блоків і погнали у мандрівку. Опа. Що? О, знову ці довбані комарі. Я заспавнився в бастіоні. І ще й в такому бастіоні, де є постійно багато цих комарів. Мені це не подобається. Тут ще херобрін був тільки що, йомайо. Ти що, з луту зіхав? Відстань від мене. Відстань від мене. Цікаво, а з цими сокирою можна торгуватися чи ні? Так, закрив я двоє ось цих. А, не закрив, чекай. Не. О, тепер закрив. Дві зюзюки. Цікаво, чи вони будуть реагувати на золото. Ні, ось ці з сокирою, коротше, вони не реагують на золото, їм просто по барабану. Я думав, що спрацює. А що тут в скрині є цікаво? О, діамантова лопата. Непогано. О, закрив одного стрільця. Він реагує на золото, а ось він вже реагує на золото. Чудово, тоді викидаємо йому 40 золотих злитків і чекаємо, доки він мені дасть потрібну мені кількість ендер-жемчугів. Все, він вже почав мені по башці надавати своїм арбалетом, значить він закінчив. Так, цікаво, скільки ж тут ендер-жемчугів? Хопля, так, в мене є залізні чобітки. Прикольно. Але жемчугів то скільки? Ancient Hook Shoes? Що? Чобітки хогвінівські? І що вони дають? А, я їх не можу вдягнути, мабуть. Де? А навіщо вони мені тоді потрібні? 4 ендерперли, серйозно, 4, та чому так мало? Алло, я витратив майже стак золота, а мені дали 4. Всього-навсього 4. Що ти до мене присмоктався? Відстань від мене. Можливо, я ще тут знайду золото, звісно. Особливо десь тут в бастіоні. Що це в біса таке? Куди він зник? Там тільки що якийсь дракон був. Що це? Що це тут ходить? Це якийсь привид? Серйозно? Ти хто? Він від мене тікає. Ай-яй! Де є здачу? О, з нього щось випало. Soul Beat. Що це значить? Ага, якщо я його використаю, воно покаже, де найближча фортеця. Ага, воно показує напрямок найближчої фортеці, ви поняли? Це прикольно, тобто воно в тій стороні. Поняв. А там, до речі, ендермен, мені потрібен ендермен. На тобі. Є! Ого! 3 штуки! Мені з одного ендермена випало 3 штуки! Оу, окей. Мені треба на ту сторону, я поняв. Херобрін скелета, відстаньте від мене, падлюки. А, я випадково використав всі ці душі. Жесть. Що там літає? Що за хрінь? Давайте її підстрелимо. Я попав по ній. Воно на мене летить. О, я його вбив. Є. Прикольно.
О, ще такий привид. Ану, дай мені ще таких душ, бо я вже ти прокакав. Я бачу якийсь замок. Це фортеця? Чи що це? Вау, це якийсь величезний замок. Це можна рахувати за фортецю? О, так, це фортеця, але вона видозмінена. Е, на привіт. О, до речі, ти мені потрібен. Ти в курсі? До речі, я 100 разів зараз скажу до речі, але в мене ж меч на лутінг. А мені потрібно знайти 4 голови візер-скелета. Якраз цей меч мені в цьому і допоможе. Класно, як все круто склалося. Сподіваюсь, мені якомога швидше випадуть ці голови. Тут цих скелетів, до речі, доволі багато. О, скринька. Скринька мені треба. Лутаєм. Обсидіан, ну, непогано. І іфрит. А тут що? Тут золото тільки. Окей. Іфрит, іди сюди. Ти мені теж, до речі, потрібен. Мені потрібні з тебе палиці. Давайте їх заберемо. 3 штуки! З одного іфрита. Який же кайф, коли в тебе на мечі є лутінг. Вбив 3 іфрити, і в мене вже 10 цих палиць. І скелетів тут цих доволі багато. Не ще б'ються один між одним. Але, на жаль, мені не випадає їх голова. Ого, скелет з рюкзаком? Це як? Нічого собі. Ого, скелет з рюкзаком загрився на звичайного скелета. Правильно. Не треба тут нападати на нас. О, з нього рюкзак випав! Та ти що? Рюкзак, це класно. Рюкзак, це дуже класно. Давайте його відкриємо і покладемо туди багатько різних ресурсів, які зараз поки що мені не потрібні. Оу, а в цій скринці я знайшов діамант. Нічого, нормально. Куди? Не падайте, скелетики, ви мені потрібні. Не падайте, будь ласка. Мені потрібна ваша голова. Охо, нічого собі. Ще діаманти, ще один рюкзак і якась пуста руна. Чи що це таке? О, перша голова на місці, є, спокій скері скелетон, є, першу голову я знайшов, але мені потрібно ще 3, ох, прийдеться мені фармити, о, ще діамантик, чудово, не знайшов діаманти в шахті, так знайду в пеклі, чому б ні, тут якісь баняки наповнені лавою, о, і діжечки, діжечки я люблю. Щоправда, тут якесь сміття. Нічого цікавого немає. Діамантова кінська броня. Ну, чому б ні? А тут у нас що? Теж у нас багатько різного сміття. О, друга голова. Чудово. Їх вже починає випадати трішечки більше. Таке відчуття, чим більше їх вбиваю, тим частіше вони трапляються. О, третя голова. На місці, сюди. Ой, є дуже файно. Ще одна голова. Однесенька. А, йо-моё, якого біса, Херобрин щось заважає. О, він просто скрімером, він повернув мене до себе. Це жесть. Він мені заважає фармити останню голову. До речі, ту голову, за допомогою якої я і буду викликати Херобрина. Мені випало цілих 2 голови. В мене виходить 5 голів. Вау, щось мені вони посипались прямо під кінець. Це жесть. 5 голів. Ну мені їх точно тепер з головою вистачить. Тепер можна повертатися додому. А, ще залишилось дофармити ендерперли. Мені потрібно знайти ендерменів, тільки тоді я зможу повернутися додому. А, там полетіли мої ендерперли. Це жесть. Там було точно десь штучки 3. О, привіт. Я знайшов жабу. Я її чіпати не хочу, бо вона виглядає доволі масивно. Я, до речі, здається, знайшов ще один бастіон. Я сподіваюся, що хоча б цей бастіон буде кращий, ніж минулий. Бо броня і незерит мені точно не завадить. Але тут є і ось ці пігліни. Треба їх розстріляти, щоб вони мені не дали на горіхи. Обережно спускаємось. Як же зручно їх ось так от розстрілювати, що вони навіть на мене дістатися не можуть. Вони не розуміють, що я, звідки стріляю, що таке, хто мене обстрілює, о ні. І тому подібне. До речі, ось там бачу скриньку. Опля. О, шматочок незериту і золотий блок. Там є також багато золотих блоків. Так, я майже на місці. В теорії усі гівнюки мене не зможуть дістати, тому що там просто лава. Опля, все, я на місці. Тут лише слизнячки. Тут є скринька. О, діамантовий нагрудник. Те, що мені треба. Давайте їх стріляємо. Не підходь до мене. Тут тільки одна скриня, на жаль. Зате тут є багато золота. О, ще плюс прикаляся і на мене тут же агриться. Їдь звідси, свинюки. Все, я вдома. Все, я нарешті вдома. І зараз ми подивимося, які ресурси я добув. Як висновок, 13, цілих 13 блоків золота. 14 ендерперлів. 5 діамантів, що є прям дуже круто.
Діамантовий нагрудник. Нічого собі. Нормально так. Дуже багато кісток, багато вугілля, що є дуже файно. 5,5 голів візерскелета. 2 рюкзаки, нічого собі. Трішечки шматочків незериту. 18 палиців риту, це нам знадобиться зараз, тому викладу ось сюди. Мечі всілякі. Незрозуміла штука, стріли. Ну і ось діамантова лопата, і по факту все, більше нічого тут цікавого немає. Відразу, прям відразу я перероблю більшу частину, давайте. Ось так, просто вона може ще мені знадобитися, не знаю де, але може. Давайте 12 штучок переробимо на око енду. Все інше я залишу ось тут. Візьму ось з собою про всяк випадок, якщо не вистачить. І в принципі я вже можу йти на ендер дракона, що я б дуже хотів би зараз зробити. Бо вже починається день, ніч закінчується, я можу більш-менш безпечно рухатись по цьому світу. Єдине, чого в мене не вистачає, це їжі. Про всяк випадок візьму зачаровані яблука, але я сумніваюся, що вони мені знадобляться. І треба десь знайти трішечки їжі. Може якраз на шляху підпалю трішечки овець або корівок. Бо в мене лук на підпал. Йо-моё! Він тут на поверхні стоїть! Йо-моё, я ж впав. Це гівнюк тут на поверхні стоїть. Стій, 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 стій! Що за хрінь? Що за хрінь? Відстань, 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 відстань! Не чіпай мене, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай! Відстань, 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 відстань! Не їж мене, не їж, будь ласка! Не їж! О, тікай! Тікай, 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 тікай. Відстань. Не відкривай двері. Блоки, де блоки? Блоки, все. Фух, він скаче, ніфіга собі. Давайте його розстріляємо. На тобі, на тобі, на тобі. Халєра, скільки в нього взагалі здоров'я. Фух, що з нього випало? А, ще одна віззерода. Ну, поповнення. Що я там казав про безпечність? Що це? Я тільки що вдарив... свиню, вона перетворилася на херобрин свиню. Ну все, нарешті вона закінчилася і просто погляньте на це. На мене дивиться свиня херобрин. Мабуть. Що? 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 Це вже що таке? Це вже що таке? Алло? Що за зюзюка, блін? Ось цього я точно не очікував. Що він зараз перетвориться на якийсь свину-зомбі. Це жесть. А, знову та твою ж дивізію. Ну як можна два рази підряд? Ти задовбав мене вже. Два рази підряд! Я більш не буду чіпати свиней. Так, давайте закинемо ось це око. В яку сторону? Ага, ось сюди, окей. Е, ви що там підпалюєтесь? Вам прикольно? До речі, зламалося перше ж око. Цікаво. Кидаємо ще раз. Іде воно? Ага, трішки вже правіше. Окей. О, випало. Чудово. Ще раз. Ого, ще правіше. Це значить, що я близько? Чи ні? Я вже прибіг доволі довго. О, до речі, я знайшов ще одне поселення. Давайте якраз тут кинемо... ще одне око. Ага, досі в цю сторону, але вже трішки лівіше. Окей. Я пробіг приблизно 1000 блоків. Давайте ще раз кинемо. І знову в цю сторону, да скільки ще бігти, блін? Ви знущаєтеся, як далеко воно знаходиться. Це капець. Скоро почнеться ніч, і мені здається, буде ве... О, вже лівіше. Вже лівіше, я близько. Тепер вже я точно близько, мабуть. Йой, вже почалася ніч. Так, кидаю. О, вже назад. Окей, чудово, значить десь ось тут. Стронгольм вже піді мною. Треба швиденько закопуватись під землю, бо буде мені срака. Давайте в рандомному місці, я сподіваюся, мені пощастить ось тут. Тому що якщо я не помиляюсь, то в цьому моді має бути великий Стронгольм. О, я, здається, докопався. Оу, є, я попав в якусь камеру. Звідки немає взагалі виходу. Якась скринька. А як мені вибратись звідси? Куди мені прокопатись треба? О, ось тут. Що за звуки? Страшнючі звуки. Воу. Я відразу біля порталу! Та ти що? Та ти що? Я навіть скриньок не залутав ніяких. Я вже портал знайшов. Ну, довго не міг знайти Стронгольм, зате знайшов портал відразу швидко. Ось все пощастило. Так, відразу. Спавнер ламаємо. Одне око, а в мене скільки? 11, так. Рівно, рівно, як так? Ну, у мене ще було 2 в запасі, в принципі, тому це таке вже діло. Але якраз потрібна кількість. Тільки що викинув одне око. Зате в мене було одне в запасі. 2, точніше. Через мою необережність. Ну, що зробиш? Будьте обережні, коли вставляєте ці очі сюди. Так, давайте повикидаємо все з інвентаря.
Блоки мені будуть потрібні, їжа потрібна. Ну що ж, залітаємо. The end, the end. Так, ця клітка мені вже щось нагадує. Вона якась незвичайна. Ну просто погляньте. Здається, це покращений енд, і тут буде важкувато. Раз я це перевірю. Опа. О, так. Просто погляньте на ці вежі. Це ж... Ой, ще й херобрін. Добрий день. Так, а де дракон? Так, тут є якісь кристали, мабуть, їх треба зламати відразу, чи що? А, ось там дракон, мабуть, він спускається потрішки, чи що? Він має там зараз з'явитися, чи що? О, так, він з'явився. Це типу завантаження його незвичне, я поняв. Ну нічого, зараз позламуємо їхні всякі ось ці вежі, щоб не вимахувався дуже багато. Опа. У мене безкінечна кількість стріл, я можу так стріляти дуже довго. Але я доволі влучний. Здається, залишився лише один, ось той, який в клітці. Як би по ньому попасти, щоб не підніматись туди? О, може я ось тут попаду, ось так. Ні, попасти неможливо, коротше, треба підніматися. А звідси тепер можна буде попасти, здається. Опа, є. А, ще один не зніс, капець. Ну його легко буде знести. Все, здається, всі позносив. Чудово. Тепер залишилось знести дракона. Ну, це, я думаю, буде легко. З безкінечною кількістю стріл. Лише єдине незручно ось сюди підніматися. Поки я піднявся, він вже, блін, полетів знову. Опа. Спустився і отримуй на горіхи мечем прямісінько по сраці. Ого, скинув мене, буцається. Він собі під сраку кинув ось цей яд, і я не можу нього підійти. Тепер можна його бити. Останні удари! Останні удари! Є! Останній удар по дракону. Звільнити енд, я отримав досягнення, він ось так гарненько дає мені досвід. Сюди, досвід до мене. 65 рівнів, навіть більше. О, яєчко ось тут є в нас. Але перш ніж повернутися додому, я б хотів би залутати одне енд-місто. Хоча б одне, щоб там залутати трішечки броні. Бо в мене прям дуже мало броні, і битва з візером, як на мене, буде важкою, якщо я не залутаю трішки броні. Тому треба зараз зафармити енд-місто. Тільки де тут телепорт на острови, я щось не зрозумів. О, я знайшов. Залітаємо. А чому я не залетів? А ну ще раз. О, тепер залетів. Тільки якось доволі небезпечно залетів, як на мене. Мені треба туди добудуватися. Що це таке? Що це літає тут? Воно мене бити не буде, сподіваюсь? Так, я там бачу якусь башню на тій стороні, я хочу тепер туди. Гора з якихось фіолетових блоків? Що це за блоки? Муаліт? А що з муаліта можна зробити? А, це звичайне каміння, я зрозумів. Це типу альтернатива звичайного каміння, поняв. О, я щось бачу, щось незрозуміле. Якісь вежі, чи що це таке, якісь гори з якимись кругами. Щось таке незрозуміле. Знову ці штуки. Де End City? Я щось не поняв. Що за ракети тут літають такі? Кракозябри, блін. Ой-ой-ой, воно ходить ще так дивно. Що це таке? Ну його. О, я, здається, щось бачу. Так, це End City, стареньке, добреньке End City. Вау, ляпота. Йдем до нього. Що це за слизняки такі? О, вони в меч мій забрали, що за прикол? Я від них, коротше, забудувався. Вони, походу, копіюють мої обладунки. Взагалі противні слизняки, це жесть. Мені потрібно наверх. О, я отримав досягнення. О, це навіть з елітрами. Вау. Але тут мені потрібно найголовніше, це елементи броні. Забудовуємося. Як давно я не був в End City, це капець. А ну, о, меч, шолом. Це вже мені подобається. Ще один шолом, ну, непогано. Гаразд, нехай буде. Взагалі мені подобаються ці скриньки, я хочу їх забрати. Дуже гарні. Може навіть зафармлю собі шалкерів трошечки. Хоча не знаю, навіщо мені вони потрібні, якщо в мене є рюкзак. Але хто зна, в хазяйстві все згодиться. О, Protection 4, та ти шо? Вау, крутяк. О, скільки діамантів, та ти шо? Так, штанці заберемо і валимо звідси, комога далі. Так, здається, все вже залутав тут. Тут, здається, нічого немає, там я вже був. Єдине це корабель. Ну, погнали. Дістану я ендерперлом цікаво, а ну. Дістав. О, елітрен мене тут чекають. Та ти шо? О. Тапочки, нормально. Золотий бекпак. Ну, нормас. У, смайт 4. Непогано. І, звісно ж, гість програми – це елітри. Забираємо. Все, можна повертатися, в принципі, додому. У мене майже весь сет є. Ось шолом і чобітки.
Ну і ось такі штанці, в принципі. Залітаємо додому. О, все. Я вдома? Ну, майже вдома. Полетіли. О, титри. Ну, титри ми всі знаємо. Не будемо їх дивитись. Все, ми вдома. Закриваємо відразу двері, щоб ніяка зюзюка до нас не зайшла. І дивимося, що ми з вами залутали. Ну, по-перше, дуже багато крутої броні. На Protection 4, захист 4, це дуже класно. Smite 4 це теж доволі добре. Я, мабуть, відразу лутінг і Smite 4 поєднаю. Тому що Smite 4 це небесна кара. Ну, якщо з прижка бити, то буде дуже багато шкоди наноситися. Ну, багато броні, відповідно, елітри. Елітри, куди ж без них, куди ж без елітр. Діаманти, до речі, з діамантів я зараз зроблю відразу штанці, чому б ні. І в мене буде весь діамантовий сет. Привітайте мене. Ну і по деталькам там. Чому двері відкрились? Я не відкривав. Що за приколи? Хто їх відкрив? Закрийте двері, будь ласка. Поставимо ось тут ці скриньки. Опля. І... Опля, я, мабуть, не зможу її відкривати, ну, нічого страшного. Гарна скриня, мені подобається. Тепер наступне, що мені треба зробити, це викликати візера. Для цього я взяв 3 голови скелета і ось трішечки ось цього піску. Візьму ще трішечки блоків і мені потрібно спуститися на одну з найнижчих висот для того, щоб зробити там міні-арену. І захватити всі можливі яблука золоті і суперзолоті. Ну, поїхали. Все, я збудував ось такий тунельчик, там я ще вбудував вправо трішечки і вліво, щоб я міг якщо що відбігати. Тепер давайте будувати, значить, прикликалку. Як давно я не вбував візер-скелета, я зловив себе на думці, що я, мабуть, не робив цього ні в одному моєму модовому проходженні. Це буде перший раз, коли ми з вами вб'ємо візер-скелета. Якщо я не помиляюсь, звісно. Так, ну що ж, давайте виставляємо і, ну... Сподіваюся, я його осилю. І тікаємо. Зараз буде бабах. Відразу їмо яблуко. І беремо зачароване яблуко. Все, погнали. Він викликався. Тепер його розстрілюємо. Відразу. Доки є така можливість. Розстрілюємо, розстрілюємо. Ой-ой-ой. Де він? А ось він де. Куди? Обережно. Я його через півблока ось так розстрілюю. Треба хавати яблука, а то він якось дуже боляче б'ється. Треба було поставити тут спавн-поінт. Бо щось мені підказує, що він може мене мочканути. Він ще й хиляється, якого біса. А ну, давайте сюди трішечки його заженемо. Там ще й діаманти були, що? О, ось, все, я його можу тепер тільки мечем бити. Ого, скільки я йому дамага зношу. Та ти що? Ну, Смайт 4 все ж таки грає свою роль. Є, я його мочканув. Ху-ху-ху, є! Мене це вийшло зробити. Є, зірка. Зірка Незера у мене. Є. Ні, ну це було моторошно для мене. Трішечки страшнувато. Але це було не так важко, як я думав. Я думав, що це буде капець як важко. Я з'їв всього-навсього 6 яблук, здається, чи скільки. Ну, золотих, звичайних. А зачарованих і навіть не їв. Ну, збережу, значить, для Херобріна. Окей, все уже готове. У мене є зірка Незеру. У мене є багато блоків, я не знаю, навіщо мені так багато блоків. У мене є голова візер-скелета, і зараз з цієї голови я скрафчу те, що мені було потрібне. Тільки мені ще потрібна гнила плоть і шкіра. До речі, гнилої плоті мене трішечки не вистачає. Ми це зараз швиденько виправимо. Гнилої плоті тут завжди повно. Тепер, значить, крафтимо ось таким, здається, чином. Я вже не пам'ятаю, як це крафтиться. О, ось так, проклята голова. Ось так вона робиться. Тепер мені потрібно трішечки пекельних блоків. В мене їх, на жаль, немає, здається, треба в пекло зганяти. Тепер ось таким чином крафтимо. Ось такий блок виходить, незеритовий тотем. Також для викликання потрібно зробити 2 золотих блоки і 2 незирака потрібно. Чи один? Один, здається. Здається, один потрібен. Так, все, все підготували. Давайте дочекаємось дня. Я не хочу його бувати вночі, чесно кажучи. А поки я зроблю підлогу в себе вдома, бо в мене досі немає підлоги, а це доволі погано, тому давайте це виправляти. Що? От? В мене тупо ось тут редстоун факел. Я його розкопав і не помітив просто-напросто. Але він тут є. Алло, що за приколи, блін? Ну все, я йому зараз натуляю по голові. Буде знати, як на мене нападати. Що це? Що це? Ну тільки що тут з'явилося? Це буква H. Типу Х, Херобрін. Що це за блоки? Це воно як обсидіан. Це жесть, він походу... Хух, він походу розуміє, що скоро йому буде хана. Він це розуміє. А, і вони не випадають. Ну зате я зламав цю букву Х.
щоб не вимахувався. Жесть. Ну що, пора, мені здається, дати йому прочухана. Так, давайте спочатку, знаєте, що зробимо? Схаваємо яблуко. Ось це золоте, звичайне. Я чую якісь звуки неприємні. Ставимо два золотих блоки. Далі ставимо ось цю штучку. І ось цей блок. Що це таке? Чому він одразу заспавнився? Якого біса? Якого біса він відразу заспавнився? Просто погляньте на це. Це жесть. Але я надамажу насправді його доволі сильно. А, ти виходить слабачок, Херобрін, ясно. А скільки він не дамажить? Та ти що? Та ти що? Та ти взагалі... О, ти ходи, який швидкий. Та ти взагалі ізічний виходить. Я думав, ти важкий. Ти тільки лякати вмієш, камон. Так, тихо. Він якось зігнався. Ти що? Що тебе трясе? На тобі! Так, я його переміг, виходить? Виходить, я його переміг? І що? Я думав, для нього потрібна зірка Незеру. На біса я візера вбивав. Я дивився в інтернеті гайд, там було написано, там показано було, що він тицяє типу зіркою Незера. Чому прикол? Так, чекайте, може ще раз тиснути? І що тепер? Виходить, я його переміг? Виходить, ось цей тотем. Це типу символ того, що я його переміг? Виходить, що так. Я навіть не зрозумів, як це сталося. Я думав, це буде прям супер епічна битва, де ми з вами його там мутузимо добряче. До речі, де мої люки? Але насправді це просто битва в одну кабіну. Капець. Але в принципі, ми зробили те, що нам було потрібно. Він набагато небезпечніший, коли я з ним не бився. І лякав він набагато більше. Тепер я так розумію, він пішов з цього світу чи ні? Ось це питання тільки. Чи він далі буде мене замахувати? Мені здається, що далі буде. Хоча хто його знає? Ну ця буква Х мене налякала більше, ніж вся битва з ним насправді. Дивіться, він там стоїть. Він там стоїть. Він стоїть і дивиться. Ну стій. Ну стій. Це що? Що це значить? Він тікає, стій, падлюка. Він тікає. А ну стій. Стоять. Він тікає. Він прям тікає від мене. Що це може значити? Це значить, що він втік від мене? Це значить, що він мене обманув? Це був його клон? Це була його копія чи що? Де він? Де ця падлюка? Куди він втік? Він просто втік. Дивіться, це Херобрін корова. Падлюка. Лава, куди лаву, ви що? Мені здається, він став ще більше злішим після цього. Знову Херобрін корова, це що? Тепер кожна корова буде перетворюватись на Херобрін корову чи що? Це як так? А ось та. Не можу по ній попасти. Ні, та нормально вже. Фух, ну гаразд. Виходить, що ми зробили всі цілі, які ми поставили на початку цього відео, і я, чесно кажучи, задоволений. Хоч і битва була не така, яку я очікував, ну, можливо, це на щастя, насправді. О, стой. Падло. Падлюка просто. Але, можливо, це на щастя, що вона не була настільки важкою, як я очікував, що я не помер, а все ж таки виграв. Тому... Там кріпер в мене на базі. У мене на базі, кріпер, ти що? Це Херобрін його викликав? Мені здається, це просто відсутність освітлення його викликала. Ставити тут факели і закрити шахту. О, все, чудово. Ну що ж, друзі, на цьому, я думаю, можна закінчувати. Я дуже вдячний, що ви додивилися це відео до самісінького кінця і поставили обов'язково свій лайкос і написали коментар. Просто поділіться своїм враженням про відео або запитайте щось у мене, я всі коментарі читаю. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нові відео, які будуть на ньому виходити. Також можете підписатись на мій геймплей-канал, де виходять проходження по різним іграм, а також стріми. А я ще раз вдячний вам за перегляд. До нових зустрічей, я пішов робити для вас новеньке відео. Бувайте!